На каналі сильна нація. Привіт усім! З вами Володимир Стецюк. Ви на каналі модернізованого силового та функціонального фітнесу «Сильна нація». І це рубрика «Фітнес наживо». Нагадаю, що у даній рубриці ви маєте можливість побачити, як виглядають на практиці силові фітнес-тренування звичайних людей, які не являються досвідченими та професійними спортсменами. Дізнатися, як будуються їхні тренування, як відбувається індивідуальний підхід до кожного клієнта, які помилки допускаються під час виконання вправ і яким чином ці помилки виправляються. Але найголовніше, звісно ж, це результат. Завдяки спеціальним атестаційним випускам після кожного етапу тренувань ви зможете спостерігати, як змінюються показники фізичної форми кожного учасника, як відбувається прогресія навантаження у кожній вправі, як змінюється техніка виконання цих вправ і чи впливає це на зовнішній вигляд. Перед вами зараз наступна учасниця мого проєкту – це Ірина. Ірині 42 роки. Із усіх учасників першого сезону, які узяли участь у зйомках, вона найдосвідченіша підопічна, тренується більше 2 років і має найвищий рівень фізичної форми. У Іри хороші силові показники, особливо в вправах для плечового поясу. Вона вже може декілька разів і з повною амплітудою підтягуватися на вертикальній перекладині, віджимається як від підлоги, так і в упорі на брусах і виконує такі вправи зі штангою, як силовий жим лежачи та армійський жим стоячи. У вправах для нижньої частини тіла вона також має чудовий потенціал, але є проблема, яка теоретично забороняє Ірині присідати, виконувати станові тяги та особливо випади. Це варикоз. Також є певні проблеми з поперековим відділом хребта, що з'явилися під час вагітності. До речі, хочу сказати, що Іра – мама 4 чудових дітлахів, тож їй великий респект та пошана. Ну, як ви самі зараз бачите, ми все ж таки присідаємо. І мушу сказати, що ми почали це робити нещодавно. Увесь час до цього Іра виконувала жими ногами та працювала суто у тренажерах. Аж до того моменту, поки сама не проявила бажання навчитися присідати і виконувати станову тягу. Адже зрозуміла, що робота в тренажерах не дає бажаного результату у побудові м'язів задньої частини стегон та сідничних м'язів, про які мріє кожна жінка. А також стало помітно візуально, що плечовий пояс виглядає розвинутішим, ніж пояс нижньої кінцівки. А це не зовсім естетично для жіночої фігури. І тому ми обережно почали присідати і виконувати станові тяги у компресійному одязі. Єдине, що я не став включати у її програму, це випади та усі унілатеральні вправи на нижню частину тіла, які виконуються стоячи. Я розробив програму, яка включала в себе вправи на все тіло у кожному тренуванні, з постійним розсіюванням навантаження між м'язами нижньої та верхньої частини тіла, для того, щоб кров не затримувалася у нижніх кінцівках і не навантажувала судини. В принципі, я раджу займатися у такому стилі не тільки тим, у кого є схожі проблеми, але й усім іншим тренуючимся і з різних причин. Про це більш детально ви можете дізнатися у окремих випусках «Сильної нації». Отже, повертаємося до нашої учасниці. Іра зараз повернулася після тривалої відпустки. І, звісно ж, як і кожна жінка, яка робить навіть незначну перерву, дещо втратила форму. Зараз виявляєтеся свідками підготовчого етапу тренувань з програми від каліфорнійського гуру силового та кондиційного тренінгу, чиє ім'я я поки що не називаю.
Ви сьогодні побачите, у чому проявляється різниця у Іриному плані підготовчого етапу та планом інших учасниць. Звісно ж, основа залишається одна і та ж, однакова побудова, однакова послідовність прав та одна і та ж філософія. Все будується навколо шести основних патернів людських рухів. Ви бачите те ж саме присідання з низьким положенням штанги на спині і фактично ті ж помилки у техніці виконання, які ви помітили у попередній учасниці. Окрім зведення колін під час вставання, у Іри спостерігається помилка, яку допускають багато людей, які виконують low-bar squat. Це вставання тазом вперед і плечима вгору, як це робиться при присіданні з високим положенням штанги та при фронтальному присіданні. Щодо розгортання стегон, то це явище притаманне жінкам, адже вони мають певні особливості у побудові тазового поясу, що ускладнює розгортання стегон при виконанні присідань та інших вправ. Але над усіма недоліками можна і потрібно буде попрацювати. А зараз перед вами вправи для плечового поясу у суперсеті. Перша – це горизонтальне підтягування, або як цю вправу ще називають, підтягування на низькій перекладині. І друга вправа – це горизонтальне віджимання. Як ви пам'ятаєте, попередня учасниця Юлія виконувала горизонтальне підтягування з петлями TRX, а Іра це робить у класичному варіанті, тримаючись за грубу опору. В даному випадку це штанга. Цей варіант насправді дещо важчий, ніж варіант з TRX, і потребує кращої фізичної підготовленості, незважаючи на нестабільність петель. Ну, віджимання залишилося незмінним, але кут нахилу при тій же кількості повторів значно нижчий, ніж у інших учасниць. І я можу спрогнозувати, що у контрольному тестовому випуску Іра здивує всіх нас своїм прогресом у цій вправі і сподіваюся, що це буде видовищно. Хоча зараз ви спостерігали деякі проблеми з утримуванням поперекового відділу хребта при виконанні цієї вправи. Але я гадаю, що це просто недостатнє фокусування на м'язах середини тіла. Ще пара слів про горизонтальне підтягування, якщо вам цікаво. Існує багато варіантів цього виду підтягувань із петлями TRX, із перекладиною або штангою, з гімнастичними кільцями, з рушником, з дзюдаїстським паском або навіть з канатною рукояткою. Кожний з перерахованих варіантів буде по-своєму впливати на розвиток м'язів спини, плеча, плечового поясу, на силу хвату та на покращення осанки. От якраз зараз вам добре було видно, при виконанні віджимань Іра допускала значне перерозгинання поперекового відділу хребта. Це, так би мовити, вихід за межі його нейтрального положення. Але, як я вже казав, над усім цим буде обов'язково проведена робота, тож чекайте на контрольний атестаційний випуск за її участю. Це буде зовсім скоро. І фінальна зв'язка вправ у тренуванні А – це вправа сідничний місток на одній нозі з опорою на степ-платформу, якою я замінив таку вправу як степ-ап, та групування на фітболі. Щодо першої вправи в цьому суперсеті, то, на мою думку, сідничний місток – найкраща альтернатива. По-перше, це, на мою думку, більш безпечно для периферійних судин у порівнянні з випадами та спліт-присіданнями. А по-друге, ця вправа хоч і не відноситься до шаблону випад, але достатньо схожа на нього і так, як і степ-ап, являється тазово-домінуючою. Вона являється, по суті, антагоністом тієї вправи, з якою вона стоїть у суперсеті.
І по-третє, це навпрочуд ефективна вправа для м'язів кору і особливо для біцепсів стегон. Тому вона гарно вписується у цей план. Щодо групування на фітболі, то тут я все залишив без змін. Іра, як на мене, чудово виконує цю вправу. У неї чудово розвинута координація, стабілізація. Тож, дорогі друзі, до зустрічі у тренуванні Б.